ArcelorMittal Кривий Ріг продовжує закупівлю великовантажної техніки і сьогодні поповнив свій автопарк новими потужними машинами. Три автосамоскиди марки «Білаз» загальною вартістю майже 98 мільйонів гривень сьогодні презентували на підприємстві. Потужні машини вагою понад 100 тонн із можливістю перевезення 136 тонн вантажу кожен суттєво оптимізують виробництво, зазначає керівництво компанії. And this will help us not only to maintain our current level of production. Это поможет нам не только поддерживать текущий уровень производства. But finally in order to increase it. Но и даже увеличивать. And additionally to that, such type of machines have new technologies. И кроме того, такого рода оборудование, новые технологии are always improving the condition in which our drivers are working. Всегда улучшают условия, в которых работают наши водители. С нашей стороны мы, конечно, будем прикладывать все усилия, чтобы развивать наше горное дело. So I'm looking forward even to do more investment. И я думаю, что мы будем и больше инвестиций делать. Криворізький промгігант активно співпрацює із компанією-постачальником. За останні 5 років ArcelorMittal Кривий Ріг придбав 26 кар'єрних самоскидів білоруського виробника, завдяки чому автопарк великовантажної техніки оновили більш ніж наполовину. Особливо хотілося б відмітити в етапах співпраці з корпорацією ArcelorMittal ту производительність, яку нам вдалося досягти совместними усиллями с ArcelorMittal. Средняя наработка автосамосвала «Белаз» составляет от 70 до 80 тысяч километров в год. То есть автосамосвал работает 24 часа в сутки, 30 дней в месяц. Робочим екіпажам урочисто вручили ключі від вантажної техніки. За традицією, об колеса білазів розбили, на щастя, пляшки шампанського. Машини, готові до першої робочої зміни, вирушають у кар'єр. З 2006 року інвестиції компанії ArcelorMittal у гірничий сегмент підприємства сягнули 10,5 мільярдів гривень. Програма забезпечує масштабне оновлення техніки, що, переконані на підприємстві, позитивно позначиться на ефективності роботи. Денис Пляц, Роман Кравченко, «Цей день».